Слава Ісусу Христу! Бог створив Всесвіт і все живе, а атеїсти і дарвіністи стверджують, що все з'явилося з нічого і життя виникло саме по собі, з мертвої матерії випадково. І звичайно, що це брехня і фантастика. Уся історія людства і всі наукові дослідження підтверджують, що життя виникає лише з уже існуючого життя. Ніколи за всю історію ніхто не бачив, щоб щось живе народилося з каменю або з бруду, або з нічого. Це відкидає всі теорії про випадковий самозародок. Євангеліє від Івана 1.4, у ньому було життя, і життя було світлом для людей. Христос – це життя, і життя, із якого все почалося. Він – джерело, яке дає, творить і підтримує. Якщо ми хочемо мати життя, яке не зів'яне, вічне, нам потрібно під'єднатися до вічного джерела, до Христа, бо в ньому було життя, і це життя Він пропонує нам сьогодні. Амінь.